Екоактивісти Дніпра проти комунальників. 17 червня вони почали пиляти старі та аварійні дерева на вулиці Грушевського. Втім, екологи кажуть, під роздачу потрапили і цілком здорові насадження. Мені показали одне дерево, от на примірі одного дерева мене убедили в тому, що воно аварійне. На примірі одного дерева, повторюсь. Я не уверен, я це просто бачу сам, що під цю роздачу попадають і молоді, здорові дерева. Ну, не повинно так бути. На допомогу активісти викликали правоохоронців. Где здесь именно написано, что вы имеете право их спиливать? Ну вот здесь. Вот именно здесь. Секундочку, внимание. Вот именно спил практически. Карла Либкнехта. Мы выбираем дело. Не, не адрес, а именно вот сам факт того, этот что. Этот вопрос вы можете получить в областной экологии. Договор мы провели. То есть сколько дверей он указал. То есть акты на 4 дерева есть. И то они решили спиливать только 3 дерева. По документам они не больше, ну, не сделали свои больше работы, которые должны были, даже меньше сделали. То есть фактически я могу тоже сам распечатать эту писульку и начать вырубку деревьев? Ну, вы распечатайте, попробуйте, а потом уже поговорим. Нет, поступит так... вызов, и мы поговорим. Ну, поступила на 102 жалоба по этому поводу. Мы приехали, прояснили ситуацию, проверили документы, все, вопрос исчерпан. Висновки поліції пана Павла не задовільнили. Поліція утверждає, що документи якоби в нормі, в чому я абсолютно не уверен, тому що у них немає ні підписі, ні мокрих печатей. Тобто ці документи спокійно можу підділити я та й будь-який другий і вийти так же само пилити і показувати їх всім. Ну, кроме того, выяснилось, что данная организация «Зеленстрой» – это далеко не официальный «Зеленстрой», а это частное предприятие. Представник «Зеленбуду» в законности робіт на Грушевського впевнений, тож запропонував активистам свой вариант решения конфликта. Я понимаю, приехала полиция, задали вопросы, люди показали документы, ответили, все корректно. Приехало телевидение, у нас есть соответствующие документы, мы с данной организацией, реквизиты, все прилагается. Если у людей есть вопрос вот к данной ситуации, они вызывают жильцов, мы собираемся громадой, объясняем все вопросы и закрываем. Дев'ятий канал тримає ситуацію на контролі і буде розбиратися у різниці між комунальним підприємством «Зеленбуд», яке в цій історії участі не бере, і товариство з обмеженою відповідальністю «Зеленбуд», якому, власне, і замовили спил дерев. А мешканці міста за те, щоб їх звільнили від небезпечних і хворих насаджень. Решту вони готові захищати. Періодично їх, звісно, потрібно спилювати, тому що вони ж старіють, можуть від вітру упасти, ще кого-нибудь вбити. Ой, я не знаю. Наверное, проти. А если это аварийное? Если аварийное, то за. Если они спилят и посадят акацию, то, пожалуйста, старые деревья нужно убирать, чтобы они не лезли в окна. А если спилят и оставят вот так вот, то это никуда не годится. Кирило Бережний, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.